Прямому етері на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Бєлишев. Вітаю. Мрія допомагати людям. Силами волонтерів у Запоріжжі ремонтують реабілітаційний центр для дітей, що мають інвалідність. Як можна долучитися до благодійної роботи та якої допомоги потребує запорізький волонтерський рух, дивіться у наступному сюжеті. У центрі каністерапії, тобто реабілітації за допомогою собак «Доктор Дог», дітей не приймають через появу плісняви на стінах. Протікала стенка, просто була непригодна для дітей. Сюди категорично не можна було запускати дітей. Попросила допомоги уборщика, розказала, яка у нас проблема, і вони нам погодилися допомогти ісправити це все. Приміщення потрібно привести до ладу. На прохання про допомогу запорізькі активісти відгукнулися з ентузіазмом, і робота закипіла. Спочатку позбулися плісняви. Там, де зараз я шпаклюю, вирівнюю вже після того, як нанесли плісняву. Під час ремонту процесом керує Валерій. Він слідкує, щоб робота була якісною. Хлопець каже, допомагати людям мріяв з дитинства. Я є майстром бурі, це була моя маленька мрія – стати кимось, хто зможе щось робити таке велике та помітне для мого міста, для всієї України. Що таке бур? Бур – це будемо Україну разом. Тобто, якщо ти хочеш почати зміни в нашій країні, то ти повинен змінити їх, почати з себе. Після завершення ремонту діти знову зможуть повернутися до занять. Спілкування з тваринами розвиває навички невербального спілкування, виховує терпіння та розслабляє. Мы работаем здесь с привлечением специально обученной собаки. Собака сертифицирована. Детки приходят, мы проводим коррекционно-развивающие занятия для деток. Также мы их развиваем всесторонне, мы с ними играем здесь. Ну, мы просто получаем кайф от занятия, при этом помогаем деткам развиться и в некой степени, может быть, ну, где-то реабилитируем их. До проекту «Будуємо Україну разом» долучились і запоріжці. Вони зібрали кошти на цей ремонт. Волонтери кажуть, закупити будівельні матеріали вдалося лише з їхньою допомогою. На цей бурчик ми залучили близько 1500 гривень. Якраз методом такого краудфандингу ми просто виклали пост наші соціальні мережі, тому що є реабілітаційний центр, який потребує допомоги, і ми можемо забезпечити людський ресурс. До майбутніх благодійних проєктів також може долучитися кожен. Ми наразі потребуємо ресурсів саме, або, можливо, не в грошовому еквіваленті, а саме в еквіваленті будматеріалів, для того, аби ми могли втілювати проєкти «Бурчик», який діє. Всю інформацію можна знайти на сторінці о кількості цих вже там близько 12 акцій і про об'єкти, які ми відбудували. Після того, як стіна остаточно висохне, її планують розмалювати, щоб атмосфера у реабілітаційному центрі була ще привітнішою до маленьких відвідувачів. Маргарита Безбородова, Дмитро Сахно, ТВ5. Облаштування прибудинкової території, ремонт комунікацій та під'їздів у будинках, нові майданчики та зони паркування. Все це робили представники ОСББ задля комфорту та безпеки своїх мешканців. Найактивніші з них взяли участь у конкурсі «Громада нашого двору» від Зеленого центру «Метинвест». Вони розповіли про зроблене та плани на майбутнє. Автори найкращих проєктів отримують призи. Будинки покращуються, подвір'я змінюються. Все завдяки наполегливій праці, аби зробити своє ОСББ кращим. 25 найактивніших представників об'єднань презентують свої проєкти у конкурсі «Громада нашого двору». Розповідають, що зробили протягом останніх 2 років. Ми зробили капітальний ремонт шву по всьому дому. Обращаю увагу, 2-під'їзний дом, 79 квартир. Зробили по всьому дому шви і панелі на суму 240 900 гривень. А попереду ще багато планів щодо будинку, які треба втілити, так само як і в інших конкурсантів. Нужно прилагать усилия для того, чтобы во всем доме было комфортно, а не только у себя в квартире. Но в доме хочется сделать все. І перемога у конкурсі «Громада нашого двору» дасть можливість просунутися у цьому напрямі. Тож перед комісією один за одним учасники демонструють зміни в ОСББ. Сегодня мы подводим итоги 2021 года. Люди показывают проделанную работу
за последние два года свои указывают фронт работ, которые они выполнили. Это была замена окон, пластиковых дверей, коммуникаций в доме, утепление крыш, ремонт подъездов. Сегодня экспертный совет оценивает проделанную работу ОСББ. І вирішує, хто стане переможцем. Їх буде сім. Кожен отримає сертифікат на суму 25 тисяч гривень. Витратити їх можна буде на закупівлю будівельних матеріалів, яких саме кожен учасник для себе вже вирішив. В першу чергу, це енергоефективність. Тобто, це перше, що, куди потрібно непосередньо вкладати гроші. А вже потім вже дивитися на красоту. Потому что если у тебя дом свистит по швам, то у тебя не будет денег сделать тот же самый ремонт. Поэтому в любом случае это энергоэффективность. Комфорт и безопасность – это главное, вважают и организаторы конкурса. Тож поддерживают идеи активных містян. Адже разом змінювати життя у місті легше. Здесь в первую очередь идет обмен опытом. Это там, где люди встречаются. Есть успешные СНД, которым уже много лет. Есть новые, которые сегодня первый раз участвуют в наших конкурсах. Но это прежде всего обмен опыта и возможность получить для себя что-то хорошее, что потом пригодится в хозяйственной части тому-либо иному СНД. Карина Тімко, Віталій Подолян, ТВ5. Не так давно до новорічних традицій у нас додалися імбирні пряники. Максимально прості за рецептом, вони доступні кожному. Героїня нашого наступного сюжету вже більше року готує їх майже щодня. І це заняття жінці аж ніяк не набридає. Своїм фірмовим рецептом Олена Калінченко поділилася із нашою знімальною групою. Тематичні пряники до новорічних свят. З такими настрій точно буде. Нам пощастило побачити частину того, що поки не встигли забрати, а приготувала їх Олена Калініченко. Займається цією справою вже більше року, хоча, каже, і не планувала. Перед тим, як моїй молодшій дочці сповнилось один годик, я хотіла заказати пряники. Ну, у меня не получилось, все мастера, которые я знала, были заняты. Вот, тогда я решила сама их сделать. Ну, искала долго рецепт, нашла, спекла, все получилось. Поступово аматорські пряники набували професійного вигляду. І попит на них серед рідних і друзів теж зростав. Тим паче з такими малюнками цей творчий хист Олена відчувала з дитинства. Тепер розвиває художні навички. Я коли створюю картинки, пряники, я не знаю, будет какой результат, иногда очень сложные работы. И когда я сделаю, я смотрю, думаю, боже, неужели я это все нарисовала? Это, ну, прям вот, горжусь собой. Иногда такие шедевры выходят, и я просто сама не ожидала, что такое получится. Що може вийти, покаже рецепт. Ним Олена ділиться із нами. Почнемо з тіста. Для нього необхідні борошно, вода, цукор, вершкове масло, яйце, імбир, кориця, сода і сіль. Насамперед маємо справу з цукром. Сахар повністю розтопіть. На мелком огне, это самое такое долгое занятие. Надо смотреть, чтобы не сгорел. Перемішувати доведеться дійсно довго, поки маса не стане однорідною. Важливо, аби не залишилося шматочків цукру. Так він набуває карамельного кольору, потім додається вершкове масло, все перемішується і трохи води. Зараз буде шипіння. Тут треба бути дуже обережним. Так. Это по рецепту. А далі складові, які роблять смак пряників особливим, це дует спецій, імбир та кориця. Именно такое соединение, просто такой божественный аромат на весь дом. И когда пряник, вот люди с пакетик открывают и слышат этот аромат, ну, вообще классно. Все, добавляю специи. На 250 грамів цукру по одній чайній ложці імбиру та кориці ретельно перемішали та залишили остигати. Тим часом Олена береться за айсінг, тобто глазур, якою прикрашатиме пряники. Тут вже допоможе техніка. Все збивається до необхідної консистенції. Досвід дозволяє Олені контролювати процес. Теж стосується приготування глазурі з харчовими барвниками. До них ще повернемося. Про тісто ж не забуваємо. У цукровий сироп потроху додається борошно і знову все перемішується, поки не матимемо однорідне тісто. Робота з ним – це радше медитаційний процес, каже Олена. Воно, до речі, має пролежати в холодильнику 12 годин. Необхідну заготівку наша майстриня вже має, тож починає формувати майбутні пряники. Я сейчас буду раскатывать тесто. Эти палочки здесь есть 6 миллиметров размер и 5 миллиметров. Если 5 миллиметров, прянчик будет чуть поменьше. Но мне нравится 6.
Для пряників обрали круглу форму. На них чекають 10 хвилин у духовій печі. Тепер черга декору. Більш плотний айсинг я зараз по краям залью, а потім вже жидким. Так і народжуються ексклюзивні імбирні пряники. Майстриня нас приємно здивувала. Тільки спостерігаючи, розумієш, яка ж робота і терпіння за цим невеликим смаколиком. Тесто настоюється в холодильнику 12 годин. Потім я спекла, заливаю перший слой, він має сохнути часов 6. Вот. Потім вже другий слой, теж мінімум 6 годин, треба, щоб просох. А якщо і ви вирішили перевірити свої кулінарні здібності, ось порада від Олени Калініченко. Не бояться, нужно сделать, вот, чтобы стать более-менее опытным, 100 пряников. Вот сделайте 100 пряников, и тогда наберетесь опыта, и потом все получится. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5. Голівуд у Запоріжжі. Напередодні Нового року обласна філармонія отримала нові музичні інструменти. До такого свята у концертному залі імені Глінки влаштували концерт. Про особливості нових інструментів та яскраву музичну програму розкаже Поліна Гавловська. Подарунки під ялинку до Нового року. За ініціативи облдержадміністрації Запорізька обласна філармонія отримала нові музичні інструменти. Усі вони ручної роботи та з найкращих майстерень світу. Вдалося виділити кошти 1 357 000 і придбати 7 музичних інструментів для нашого оркестру. Я думаю, всі чудово розуміють, що таке надбання – це, ну, один з головних ресурсів та наших музикантів. Подарунки обирали самі музиканти, адже вони краще за всіх знаються на правильному звучанні інструмента. Кажуть, оновлення інструментальної бази було надзвичайно необхідним. У нас була устаревша модель ще з совєтських времен. Скажімо так, вона настільки древня, що не залишилось людей, у яких можна узнати, в якому році її купили. Тобто музиканти були обмежені, грубо говоря, рівнем 2-3 класу музичної школи. Завдяки якісному інструменту покращилось і звучання, відзначають музиканти. Флейта сучасна, має загнуту голову для того, щоб виконавець не грав на витягнутих руках. Відповідно, це збільшує час занять і покращує якість виконання. Розказали нам і про особливості нових музичних інструментів. Кожен має свою історію та особливості будови. Цей інструмент називається «Вальдхорн». По-німецьки «Вальдхорн» – це лісний рог. Він пішов від почтовых рожков и лесных охотничьих рогов. Если этот инструмент, в принципе, развернуть, он для компактности так собран. В такой, если его развернуть, то от 5 до 7 метров трубки получится. Самі радіють оновленню та демонструють його звучання. Ну, ви знаєте, говорити про інструмент і про його звучання можна багато, а от почути його... Музиканти симфонічного оркестру довго чекали на якісні інструменти на зміну старим, аби їхній слухач отримував задоволення від концертів. Це фантастично. Це найкращий подарунок до Нового року, який може собі уявляти будь-який музикант. Після офіційної частини вручення розпочалась концертна програма. Перед новорічними святами оркестр під керівництвом В'ячеслава Редя подарував голівудську музичну казку. Головний диригент каже, усе, аби викликати емоції у слухачів. Вбити трохи історії Голлівуда, розказати як композитора, поіграти композитором Голлівуда. От в такому руслі построєний концерт. Звісно, це перепади настроєння такі. Це і сльози, це і сміх, і улыбка и грусть у Чарли Чаплина, и, конечно, и феерический финал. У программе музыка с відомих кинофильмов, мультфильмов та мюзиклів. Додали навіть театрально-хореографічне дійство. Не обійшлось без улюбленої багатьма Бондіани. Музиканти перенесли глядацьку залу у атмосферу історії про агента 007.
Музичний Голлівуд на сцену Запорізької обласної філармонії повернеться 14 січня. Поліна Гавловська, Андрій Снісаренко, ТВ5. Це була остання інформація випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Невтішні прогнози. До 70% заробленого будуть витрачати українці на їжу наступного року. Раціональний символ року в гостях у тигрів. Коти проти ялинок – найдовша війна у світі. І далі на нашому каналі документальний фільм «Батьківство» з циклу «Таємне життя тварин». Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 7-й вечір.